Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Через COVID-19 на Хмельниччині закрили жіночий монастир. 92 протоколи за порушення норм карантину склали в області від початку карантину. Тренування під час карантину. Як готується до чемпіонату Європи важкоатлетка Ангеліна Ломачинська. На Хмельниччині зафіксовано ще два нових випадки COVID-19. Обидва у Головчинецькому, Спасо-Преображенському, жіночому монастирі Летичівського району. Про це на брифінгу розповів голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. На цей момент в цьому монастирі є хворих 5 осіб. З них це 3 монахині, одна особа – це є священник і послушник саме з цього Головчинецького монастиря. На стаціонарному лікуванні перебувають 2 монашки, саме Хмельницькій інфекційній лікарні. 3 особи знаходяться на амбулаторному лікуванні за місцем свого постійного перебування. Було відібрано визначення коло контактних осіб. Таких контактних осіб було визначено 33 особи з числа осіб духовних, називаємо це їх так, і 10 осіб з числа осіб, якими є безпосередньо або монахами, монаханнями, або священнослужителями. Щодо цих осіб, у них усіх відібрані відповідно проби, здійснюється тестування, 28 осіб вже здійснено, ми маємо безпосередні результати. Дмитро Габінет додає, хвороба у монахині та послушника протікає безсимптомно, вони перебувають на самоізоляції, сам монастир зачинений для відвідувачів. Волочинецький монастир на цей момент є таким, що його не можна відвідати, він закритий для відвідування. Безпосередньо це було ще зроблено ввечері напередодні Великодня, оскільки богослужіння, яке там відбувалося, відбувалося в закритому режимі, тобто сторонніх осіб на території Головчинецького монастиря не було. Нагадаю, 18 квітня у Головчинецькому монастирі COVID-19 діагностували у 2 монахинь. Про це розповів Суспільному телефону митрополит Хмельницький і Староконстянтинівський Антоній. За його словами, монахині, у яких діагностували COVID-19, не відвідували Києво-Печерської лаври. Настоятелька жіночого монастиря ігуменя Любов дану ситуацію коментувати відмовляється. Головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна у коментарі Суспільному про стан монашок, які перебувають на лікуванні в закладі, де вона очолює, каже таке. Сьогоднішній день у нас 2 монашки з Летичівського району, село Головчинці. Це одна віком 79 років і друга віком 47 років. Вступили вони до нас 17 числа. Одна з них, та яка старша, якій 79 років, вона має середній стан важкості. Обох в них є пневмонії, але стан у тої, що старше, він краще, ніж у тої, що молодше. Та, що якій 47 років, вона у важкому стані, вона в реанімаційному боксі під наглядом реаніматологів. В неї є двобічна пневмонія, в неї низька сатурація, тобто насичення киснем крові, і її лікують лікарі-реаніматологи. У них від'ємні швидкі тести, а ПЛР підтвердилися. Загалом, за останніми офіційними даними, 21 квітня в області 55 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19, з яких 2 зафіксовано сьогодні. Один випадок на контролі в Чернівецькій області. Із загальної кількості зареєстрованих випадків 5 осіб одужало. Маємо також 4 летальних випадків. Останні зафіксували у Чемеровецькому районі, де від COVID-19 помер чоловік 1972 року народження. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Додає, у чоловіка не було супутніх захворювань. В Україні за останню добу виявлено 415 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 261. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, за останніми офіційними даними, 21 квітня в Україні 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 161 – летальний, 367 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 61 997 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями.
92 протоколи за порушення норм карантину було складено від початку карантину 16 березня 2020 року. З них 14 протоколів складено за порушення самоізоляції, 30 – на фізичних осіб, інші – на працівників та керівників підприємств. Про це кореспонденту Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Наші кореспонденти вирушили на рейд містом разом із Національною гвардією та поспілкувалися із учасниками патрулю, аби довідатися, чи дотримуються, на їх погляд, жителі Хмельницького карантину. Подробиці далі. Нацгвардійці фіксують порушників, перевіряють документи та проводять поверхневу перевірку особистих речей. Ви порушуєте статтю 44 частина 3 порушення правил карантину. Згідно статті 34 про національну поліцію, де проведена поверхнева перевірка, згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація. Ви погоджуєтесь пройти поверхневу перевірку? Так, хорошо. Наявність карманів, будь ласка, вилежіть на лавочку. Зараз не фіксують багато порушень. Молодший сержант Ельдар Медвідь розповів, після посилення карантинних заходів людей на вулицях міста поменшало. Правопорушень також. Почти в місті немає людей. Які були правопорушення, то спокійно реагували, і конфлікт завжди вирішується на місці. Порушували адміністративний кодекс, перебування в стані алкогольного сп'яніння, розпиття алкогольних напоїв. Також були нюанси в тому, що правопорушення карантину згідно статті 44 частини 3. Провели профілактичну бесіду, роз'яснили людям, що вони порушують. Патрулюють у кожному мікрорайоні міста з 3 дня до 9 години вечора. Мої обов'язки входить функція охорони громадського порядку. Це найбільш великі місця скупчення людей. Це школи, парки, заброшені місця, де саме більше постійно знаходиться людей. Якщо працівники Національної гвардії фіксують серйозні правопорушення, вони викликають поліцію, каже Ельдар Медвідь. Можемо викликати наряд патрульної поліції для складання адмінматеріалів. Якщо це вже кримінальне правопорушення, ми бачимо ознаки там холодної зброї, там наркотичних речовин, то ми викликаємо слідчу оперативну групу. Катерина Шевчук, Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. В законі нема чітко прописаного визначення поняття «громадське місце», каже адвокат. Експерт з питань правової політики Максим Костецький. Додає, якщо одна людина йде вулицею без маски, чи її шлях до конкретного місця пролягає через парк, це не є порушенням нових вимог Кабміну щодо карантину. Ви можете чітко, абсолютно спокійно стверджувати, що ви проходите через дану територію у конкретним умислом і ціллю добратися до іншої точки, яка знаходиться поза даним парком. І цей парк виключно перебуває на вашому шляху. Адміністративна відповідальність в даному випадку може бути встановлена тільки тоді, коли ви порушуєте чіткі вимоги, які були встановлені постановою Кабінету міністрів України стосовно карантину. Питання запровадження жорсткіших умов карантину доволі дискусійне. Такої думки адвокат, експерт з питань правової політики Максим Костецький. Ми маємо ситуацію, коли без введення режиму надзвичайного стану фактично законність рішень органів державної влади і органів місцевого самоврядування підважується, тому що вводяться ті обмеження, які не передбачені законодавством в даному режимі правового стану, в якому ми зараз функціонуємо. 23-річна титулована важкоатлетка Ангеліна Ломачинська зараз готується в цьому році до важливих міжнародних змагань, які вже двічі переносять. Додає, в Україні відмінили всі навчально-тренувальні збори для національної команди. І тепер спортсмени тренуються вдома. Світлана Поробок розповість більше про домашню підготовку до Чемпіонату Європи з важкої атлетики під час карантину. Майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики хмельничанка Ангеліна Ломачинська під час карантину продовжує готуватися до Чемпіонату Європи. Моя вага складає 47 кілограм. От, взагалі мій кращий результат – 80 в ривку, 97 в поштовху. От, це немало і небагато, але є над чим працювати. До континентальних змагань Ангеліна, каже, планувала покращити цей результат. Не буду говорити, який результат, тому що хочу здивувати саму себе, в першу чергу людей, які допомагають мені працювати і рухатися в одному напрямку зі мною.
От, тому хочу зробити найліпше, найкраще. У Ангеліни тепер індивідуальні тренування в спортзалі гуртожитку, де мешкає вона, інші спортсменки та її тренер Олег Поляков, який каже, всі вони дотримуються карантинних обмежень та без тренувань втратять форму, якої набували роками. Вони ні з ким не контактують, от, вони нікуди не ходять. Кварцуємо зал, ми самі миємо хлоркою, от, доводимо до такого стану, щоб не було тої зарази. Трішки зараз не так виходить, тому що ну, всі ми знаємо, що тренуватися не можна і важко підтримувати свою фізичну форму. Цьогорічний чемпіонат Європи серед жінок – найважливіший етап в спортивній кар'єрі 23-річної спортсменки, яка переходить з молодіжної в дорослу вікову категорію, додає тренер. Всі спортсмени, вони йдуть до того, от, але не всі доходять. От, і всі готуються. Є 2-3 старти таких, яких найвищих старти, і от всі до них хочуть попасти. Ці міжнародні змагання вже двічі переносили. Тепер їх планують провести замість весни, восени, розповідає спортсменка. Звісно, розчарування, тому що ти готуєшся, ти стараєшся, ти налаштовуєш себе фізично, морально, збираєш себе все в одну кубку, щоб видати саме там, де потрібно. Мені здається, це крах. Замість двох тренувань день Ангеліна має одне. Тренер вважає цього і їй, і іншим збірникам України цілком достатньо. Вони вже зробили пік форми, і тепер треба тільки втримати його. От. І то, що вони роблять, їм достатньо поки що. Далі піти, то треба інакші умови. А щоб притримати, то все, воно може бути. Ангеліна, яка в національній збірні з важкої атлетики більше 2 років, вважає свої умови тренувань під час карантину цілком задовільними. Коли людина хоче, вона знайде можливість, час. Є такі дівчата, які взагалі попросили штанги. І вдома, у дворі, різина, каміння, все, лиш би тільки, щоб була штанга в руках. На останньому чемпіонаті Європи серед молоді до 23 років минулому році Ангеліна посіла 2-е місце. Її тренер Олег Поляков вважає, це тактична помилка, бо спортсменка перед тим вигравала європейське золото. І впевнений, в новій віковій категорії спортсменка також буде в призах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 20:30.